Buongiorno. Серед студентів я бачу обличчя режисерів кіно, режисерів телебачення. Я бачу також продюсерів. Дякую. Окей. Сідай. No, I cannot sit now. You can sit now. Ви можете сісти, а я не сидіти. You can sit now because I have to watch the girls and boys. На дівчат і хлопців. This side I cannot sit. Тому я краще не сидіти. Так, щоб згори можна було дивитися. Так, професор сказав, що він англійською мовою приступатиме. Ну, я думаю, це принципово речі немає. I've written a book. Я написав книгу, The School for Gods, яка називається «Школа для богів». And it is not a spiritual. Ну, це не духовна книга. But, you know, tells you very much about the inner world. Але вона багато розповідає про внутрішній світ. You can say, what does it take? To do with the economics or ви можете запитати, а до чого тут взагалі економіка, якщо йдеться про внутрішній світ? But I discovered that the inner world is the world of causes. Але я побачив, що внутрішній світ це світ справ, світ причин. And the outer world, the external world, is just a reflection. It's just an expression. А світ зовнішній – це просто відображення, це вираження. Then the outer world is the effect. І зовнішній світ – це ефект, наслідок. А внутрішній? The inner world is the very cause. Це сама причина. Happens in the external world. Усього того, що б не відбувалося у світі зовнішньому. Then it was a great discovery, this one, for me. І це для мене стало значним відкриттям. Because you know, I tried all my life to change things, events, circumstances. Я все своє життя намагався змінити якісь речі, події, обставини зовнішнього життя. But I was, you know, powerless. I was, you know, impotent. Але я був something in the outer world. Безсилим і просто, можна сказати, безпорадним. And I've seen that, you know, all the businessmen I met and academic people in the education. А потім я побачив, що люди з бізнесової сфери, з академічних кіл, з якими мені доводилося зустрічатися, політики. Powerful men. Люди такі потужні, сильні, дуже багаті. And they all are afraid to lose everything. Вони всі дуже бояться щось чи все втратити. All of a sudden. Отак просто негайно, за одну мить. No one has any power to maintain their prosperity. Бо ніхто не має змоги зберегти своє багатство, своє процвітання. Something can happen in the historical moment, in the government. Бо щось може статися в якийсь історичний момент з урядом, з політикою. In the economics, like now. В економіці, от як зараз, наприклад. We are facing a very, very difficult moment in the... Бо ми переживаємо дуже важкий, складний момент і в Європі, і в усьому світі. And no one knows anything. No one knows anything. How to solve this problem. І ніхто достеменно не знає, як, власне, вирішити цю проблему. I've been at the World Economics Forum.
Я був минулого місяця на світовому економічному форумі у Стамбулі. And there were Nobel Prizes. Там були Нобелівські лауреати. Great economists. Визначні економісти. No one can say what is the solution. Але ніхто не може сказати, в чому рішення, де вихід із цієї кризи. Why is that? Чому так? You know, so we are trying to find a solution to a problem that is horizontal. Ми, наприклад, намагаємося знайти вирішення проблеми, так мовити, в горизонтальній площині. Горизонтальні, тому що йдеться про зовнішній бік. And the solution cannot come on the same level of the problem. Не може прийти, настати на тому ж рівні, на якому перебуває проблема. To give the solution, we have to come from above. Для того, щоб знайти це рішення, ми повинні зійти згори. Same way I'm looking at you. От так само, як я на вас зараз дивлюся, I don't want to miss you. Сидите, а я не хочу випускати нікого з поля зору, нікого з вас, жодного. Because every moment is a great event. Тому що кожна мить – це велика подія. And I discovered that the only time, the only real time that exists. І я відкрив для себе, що насправді великий час у такому важливому розумінні, що існує. Is this very moment. Це саме оцей момент, оця мить. There is no other time. Немає іншого часу. After. До або після. There is only this very now. Є тільки оте, що саме зараз. And if you are able to і якщо ви здатні бути у цьому моменті, you will be very powerful. То ви будете дуже потужними. You can deal with your, let's say, prosperity, if you are lucky. І тоді, якщо вам пощастить, ви зможете досягти процвітання. Or if you will conquer або prosperity. Ви завоюєте його, це процвітання. Living this very moment intensely. Завдяки інтенсивному проживанню чи переживанню оцієї нинішньої миті. I realized that this moment. І я усвідомив, що от саме ця мить. Root, the very root. Це корінь. Hopes. Це причина. Not only the future. Не тільки майбутнього. But also the past. Але так само і минулого. Then I realized that this very moment. І я збагнув, що саме оцей момент, also dreaming my past. Що цей момент я так само і мрію про своє минуле. Then my past is, I am not coming from the past. Тобто це моє минуле, це не означає, що я вийшов із минулого. Just like all of you. Ну, так само, як усі ви. Always living in this very moment. Я завжди живу у цей даний момент. We always go with our mind in the past and the future. Але ми подумки завжди прямуємо або назад у минуле, або вперед у майбутнє. Through memory. Тобто ж за рахунок пам'яті. Through imagination. Або завдяки уяві. And this is false. І це певна сила. No, the past is not real. Because it is something that минуле, that we are inventing and creating вже нереальність. In це this very moment. Таке, що ми вигадуємо або відтворюємо в цей момент. Then I realized that I could change my past. Але я зрозумів, що я можу змінити своє минуле. What are you talking about? Magic? No. Ну, ви може подумаєте, що це магія якась, чари? Ні, це цілком реально. Very real. Це дуже реально.